Привіт, наші телеглядачі! Привіт, дітлахи! Ми раді вітати вас на нашому каналі та знаємо, що ви дуже хочете долучитися і дізнатися дуже багато цікавих фактів про різні-різні чудосії. Готові розповідати? Так, я готова. Полінка мені допоможе в цьому дізнаватися і з нами, і з вами буде дуже весело. Тож, хочу почати з того, що дуже багато зараз людей подорожують. І в основному вони обирають такий засіб транспорту, як потяги. Полінко, як ти вважаєш, а є така професія людей, котрі, власне, слідкують за потягами, за їхнім рухом? Да, є така професія. Они работают с железной дорогой, чтобы все было хорошо, и обязательно нужно следить за ней, чтобы она не поломалась. Чтобы людей доставили в нужное место целыми. Так, це точно. Це така необхідна професія, як залізничники. Вони контролюють рух потягів, власне, і те, що будь-які несправності вони виправляють, і тому і з повним вам комфортом ми можемо сісти на потяг та дібратися до будь-якої точки країни. Тож, що я тобі хочу показати, що наші маленькі телеглядачі думають з цього приводу і про цю професію людей як залізничник. Давайте проглянемо. Поїзд називається «Коровоїзд». Залізний дорожник, який під чай. И он работает много. Железнодорожник – это тот, кто работает на железной дороге, водит поездами. Железнодорожник – это тот, кто ездит на поездах, и еще, это еще день машиниста. Это тот, кто ездит на паровозах, а паровозы ездят на рельсах. Он ездит. Железнодорожники еще готовят чай. Их называют проводницы. Люди живут на поездах. Самый веселый железнодорожник – это Верка Сердючка. Ему нечего делать, и он стучит по мотком, по колесу. А еще здесь воют железнодорожники, они ходят по вагонам и воюют. Еще есть песня про паровоз. Постой, паровоз, стучите колес. Если бы их не было, мы бы не побывали ни в каких странах. Спасибо им большое. Дуже цікаві відповіді. Мені взагалі сподобалися всі відповіді наших маленьких чомусиків. А тобі, Полінко, яка саме така ординарніша відповідь видалася? Мені видалася відповідь про Верку Сердючку. Ну, також так. Мені теж вона одна із зацікавленості. Я така почула цю відповідь, така думаю, прикольно. Навіть Верка Сердючка має якесь ставлення до залізнодорожників. Ну, взагалі, залізнодорожники – це такі люди, без яких, власне, ми б не могли сісти на потяг і також подорожувати. Тож, одна із таких цінних професій, одна із усіх, це також наші залізнодорожники. Точніше, залізничники. Тож, перейдемо далі. А що ти, Поліна, знаєш про бенгальські вогники? Бенгальські огні – це такі палички, на яких є спеціальна така речовина, яка повинна горіти. І вони ще стріляють, можна так сказати, не стріляють, а навіть горять такими іскорками. Так, а як ти вважаєш, можна ними обпалитися цими іскорками? Вони є небезпечними взагалі, чи як? Да, я вважаю, що да. Ну, насправді, їх коли ще винайшли, вони були тоді небезпечними. Але вже згодом, коли їх вдосконалили ці бенгальські вогники, їх можна тримати вдома. І вони не спричинять жодного запалення якогось, або опіків вони не спричиняють. Не спричиняють також якихось там побічних ефектів, там хата не загориться. Але все одно треба бути пильними, використовуючи ці бенгальські вогники у себе вдома. А тим паче скоро Новий рік. До речі, ти плануєш запасатися бенгальськими вогниками на Новий рік? Да. І як багато плануєш там витрачати бенгальських вогників? Не знаю, скільки гостей прийде.
Це дуже таки яскрава потіха використовувати бенгальські вогники, і на Новий рік буде дуже таки яскраво використовувати ці такі вогники, як на вечірці, так і взагалі вночі. Дуже таки цікава річ. Тож я пропоную вам переглянути взагалі, що це за бенгальські вогники, звідки вони до нас прийшли, і що це за такі цікаві речі. Давайте тепер подивимось. Перші згадки про бенгальський вогонь були в стародавній Індії у 5 столітті. Історики свідчать, що на жертовниках, коли проходили релігійні церемонії в храмах, спалахував вогонь надзвичайної яскравості і швидко згорав. Відбувалося все це в індійському регіоні, який називався Бенгалія. Звідси і назва бенгальських вогників, що збереглася до наших часів. Розвиток бенгальського вогню таким чином йшов у двох напрямках – полум'яний та іскристий вогонь. При підпалюванні бенгальський вогонь повільно горить, розкидаючи яскраві, виблискуючі іскри. Це догоряють на повітрі часточки металу. Їх можна використовувати навіть в приміщенні, та як вони практично бездимні. Тож бенгальські вогники насправді дуже таки безобідні, і можна їх використовувати і маленьким, і великим. Як ти вважаєш? Дуже таки цікава потіха. Да. Що ти думаєш про бенгальські вогники тепер? Не страшно тепер за те, що може виникнути там пожежа або що? Ні, це не страшно, тому що я побачила, що вони безпечні. Ну і також їхнє використання також можна і серед маленьких діток, також вони без, ну, звичайно, не тикати їх в очі або що, але просто тримати їх в руці і, звичайно, користуватись певними інструкціями, і вони не спричинять жодного лиха. Тож, як ти вважаєш, а з домашніми тваринами ці іскорки, вони не завдадуть шкоди там їхній шерсті тваринкам? На самом деле я навіть не знаю, но думаю, что домашние животные могут испугаться, если это вообще там как хомячки или какие-то там домашние крыски. Ну і ще, якщо враховувати той факт, що дуже багато тварин бояться вогню, а бенгальські вогники, вони також якось, ну, як схожі трішки на вогонь, так? Щось таке яскраве і щось таке палахкотить. Тобто тварини можуть просто злякатися бенгальських вогнів. Тож, якщо у вас поруч буде якась тваринка, треба якось ці бенгальські вогники тримати подальше від цих бідних пухнастиків, щоб не злякати їх. Ще знаю, що ти підготувала сьогодні нам таку кицьку, як каоманя. Що це за кицька така цікава? Чула я, що у цієї кицьки є, ну, взагалі, різні очі, різного кольору, так? Що це? Да, розкажи. Правда. Я би хотіла розказати, що кошка каоманя вважалась в древності, що у кого є ця кошка, вона приносить удачу і довголіття. У неї дійсно різні очі, це її особливість. Вона, можна так сказати, що дуже любопытные. А насчет глаз, это у нее они один голубой, другой желтый. Это практически у всех кошек каомани. Она очень любопытная, привязанная к своему хозяину. И она, можете себе представить, даже она ладит с любимым животным. Тобто, якщо в тебе буде там песик або якась папушка, вона не буде його займати, так? Да, вона просто буде з ним дружити, как бы, і грати. Ну, напевно, багато котиків, вони дуже дружелюбні до інших тваринок в домі, так, і до господарів. А взагалі каомани, як ти вважаєш, вони полюбляють одного господаря, чи вони обожнюють всю сім'ю, там, дітей, там, батьків, родичів, будь-хто прийде? Ні, на самом деле, ця кошка, либо кот, він обов'язково любить і дітей, і взрослих, але більше всього дітей, тому що, коли вони маленькі, він їх любить більше. А не бояться вони дітей? Знаю такі породи кицюк, що бояться дітей, і коли дитина там тягає його за хвоста, або просто бере його там, я не знаю, за шкіру там, ну, там чіпає, це не подобається багатьом котам. А як каомани відносяться до дітей? Ні, каомани – це дуже добрий кот, він завжди любить дітей, навіть що б він там з ним не робив. Ну, то давайте тепер переглянемо, що це за тваринка така каомани, і з нашої наступної рубрики. Батьківщиною каомани є Китай. Ця порода кішок була та залишається найрідкіснішою у світі. У стародавніх роках таку кицьку могли собі дозволити тільки особи королівського роду.
Шерсть тварин переважно білого кольору, що вказує на її шляхетність та чистоту. А блакитний чи навіть різний колір очей надає унікальності цим котам. Як за зовнішнім виглядом, так і за характером ці кішки є досить грайливими та жвавими. Вони постійно потребують уваги та спілкування і тяжко переживають самотність. Тож, якщо ви постійно на роботі, то не слід брати тваринку у пусту квартиру. Добре ладнають кішки і з іншими домашніми тваринами, окрім співбратів. Двоє котів цієї породи будуть конкурувати за вашу увагу. Легко навчаються та дуже чистоплотні. Якщо вони чимось незадоволені, то можуть бути агресивними. Тож піклуватися про таких тварин необхідно завжди. Через свою рідкість придбати каомани буде коштувати вам чимало грошей. Хоч і коштують ці каомани дуже таки недешево, але все ж одно вони дуже є милими. І те, що у них різні очі, навіть дуже таки симпатичні котики виявляються. Тож ми дуже дізналися дуже багато цікавих речей і про кицяк, і про залізничників, і про бенгальських вогників. А що тобі, Полінко, з сьогоднішнього ефіру дуже таке влучно сподобалось і запам'яталось? Мені сподобалося і запам'яталося про кішку каомані та бенгальських вогників. А взагалі хотіла б собі таку кицьку каомани? Даже не знаю. Ну, ще подивишся. Тим паче, на мій погляд, усі кицьки, вони дуже такі милі і дуже такі лагідні. І вони всі люблять і людей, і господарів, і якщо їх виховувати, то вони дуже будуть дуже до тебе гарно ставитися. Ну, а на сьогодні це все. Ми пропонуємо вам переглянути мультфільм, а ми прощаємося з вами і говоримо до наступної зустрічі.